Всем доброе утро. Четвертый день сегодня специально подготовительного этапа. Первая тренировка будет носить характер направленности специальной выносливости. Большая нагрузка. Вначале пробежка, разминка с Валеричем. Сближенные ворота, игра один в один. На двое больших ворот, также 4 против четверых будет. Третья станция – это отрезки. Красные конусы, 20 метров. Надо будет делать ускорение. Восстановительный будет бег до желтой, до красной вернуться. И также 3 минуты работа. Ускорение между красными конусами. Заключительная часть – пробежка, стретчинг. И готовимся к вечерней тренировке. Начинаем. Всем хорошей тренировки. Всем спасибо за тренировку. Молодцы, старались очень. Видно было желание выполнить установку. На этом этапе достаточно хорошо двигались, но нужно улучшать игру один в один, подстраховку. Мы тренерским штабом на видео проанализируем тренировку и уже внесем коррективы, когда будет в следующий раз эта работа. Чтобы вы более плотно играли друг против друга, больше наносили ударов по воротам, когда играете на большие ворота, они мельчили. Больше ударов, больше голов будет. Еще раз всех благодарю за тренировку. Готовьтесь, отдыхайте. Вечером будет тактического характера тренировка. Всем спасибо. Володимир Богданович, незвичне тренування сьогодні було. Це у рамках підготовки до ліцензування тренерського на Диплом-Про. Так, Микола Володимирович зараз навчається і продовжує навчатись для того, щоб отримати проддиплом, який дозволяє працювати у всьому світі тренером, головним тренером, як і помічником. І сьогодні ми відпрацювали з хлопцями. Верніше, хлопці дуже добре відпрацювали, тому що ми запланували велике навантаження сьогодні на тренуванні. Я задоволений тими діями, які ми відпрацювали, тому що було 5 серій по 4 хвилини, враховуючи одну бігову роботу. І, звичайно, багато єдиноборств, багато гри один в один. В принципі, ми залишилися задоволеними на цьому етапі функціональною підготовкою наших підопічних. Спека робить тренування із зірочкою? Так, звичайно, спека. Ми враховували, що буде спека, зробили тренування, навантаження велике зранку, тому що ввечері у нас більш тактичне тренування. І саме головне, що воно пройшло і без травм. А так я розумію, що хлопцям зараз на цьому етапі дуже важко. Але для цього ми готуємося до чемпіонату, щоб потім сказати так, щоб функціонально виглядали пристойно. Подалі легше не буде.
далі легше не буде, да, все точно.